Ми живемо в час, коли люди цінують якість. Цінуються кваліфіковані працівники і цінується якісно виконана робота. В Київській богослівській семінарії ми ставимо собі за ціль готувати кваліфікованих працівників, кваліфікованих служителів для Царства Божого. На сьогодні КБС пропонує навчання на 7 бакалаврських та 2 магістерських програмах. Також є можливість навчатися на 2 спільних партнерських програмах з Інститутом церковного служіння та Національним педагогічним університетом імені Драгоманова. У нашому навчальному процесі задіяно 11 українських та стільки ж закордонних фахівців. Третина з них з докторським ступенем або навчається на аспірантурі. КБС предлагает здравое, консервативное христианское богословие, основанное на убежденности в авторитете и достаточности Слова Божьего. Наша особенность в том, что мы воспринимаем Писание очень серьезно. Мы рассматриваем его как Божье Слово. И при тщательном исследовании настолько, насколько мы можем, мы стремимся, чтобы познать больше самого Господа. Добре, коли є бажання служити, але дуже часто виникає питання, як це робити ефективніше і краще. І навчання в семінарії, воно дуже допомогло мені справді навчитися служити ефективніше для ближніх, бачити їхні потреби та розуміти, як Бог до цього ставиться. Київська богословська семінарія особлива тим, що тут дуже широкий склад викладачів і американців, і іноземців, і українців. Дуже величезна бібліотека, знову таки, українською, російською, англійською мовою, де зібрані праці багатьох великих і богословів, і сучасності, і минулих, і це дуже збагачує. Навчання в семінарії навчило мене читати книги і вибирати з них саме ту інформацію, яка допоможе у майбутньому служінні. Не просто набувати знання, але вчитися ці знання і використовувати. Я рада, що тут я чувствую любви всіх окружаючих, не тільки преподавателів, а сотрудників і однокласників, тому що це грає огромну роль. Я не окремо, я не одна тут. Ми сподіваємося, що чоловік, який приходить на навчання в семінарію, прежде всего будет меняться сам. Эта информация послужит на его пользу, на его изменение, его взаимоотношения с Господом. Ми готуємо служителів і надаємо якісну богословську освіту, що відповідає потребам церкви і сучасного суспільства. Ми хочемо, щоб студент опановував знання і навчився досліджувати Слово Боже, щоб міг зростати в Господі і навчати інших. Ми раді, що Господь працює над серцем служителя і формує його тут, в семінарії. Семінарія – найкраще місце для навчання. Запрошуємо вас стати частиною студентської сім'ї КБС.